того часу, як у нашому місті відкрились відомі далеко за його межами смілянські майстерні, котрі пізніше об'єднались у машинобудівний завод, минув рівно 181 рік. Машинобудівна галузь завжди була однією з найбільш розвинених в Україні. І приємно, що величезний внесок у її процвітання зробив саме смілянський машинобудівний завод. Вже більше як півтора століття він забезпечує робочі місця, виробляє продукцію, яка користується попитом і у нас в державі, і поза її межами. За цей час змінювались керівники підприємства, проте профіль діяльності залишався незмінним. Це виготовлення устаткування для харчової промисловості. Ідуть в ногу з часом і зараз почали розширювати свій асортимент продукції, запевняє голова правління ПрАТ «Смілянський машинобудівний завод» Олександр Мелько. В першу чергу хочу поздравити і свій наш колектив, і ветеранів, і непосредственно людей, які мають відношення до машиностроїтельної отрасли, з вашим професіональним праздником. Пожелати вам саме головне – це здоров'я, добра, щастя, сімейного благополуччя. Свій колектив я хочу впервые также поблагодарить за ту отдачу, за ту работу, которую вы делаете, то, как вы выкладываетесь. Благодаря этому мы имеем возможность осваивать новые виды продукции. Благодаря этому вашей работе мы имеем возможность размещать на нашем предприятии заказы, которые с вашей помощью, благодаря вашему труду мы уверенно сроки выполняем. Также хотелось бы отметить, что буквально сегодня мы отгружаем два последних контейнера с партии, которую мы запустили в производство полгода назад. Именно благодаря вам, благодаря вашему труду, мы почти вовремя, почти в сроки их отгрузили. И с уверенностью теперь могу сказать, что мы в ближайшее время будем получать новый заказ, новую партию других контейнеров, которые мы уже производим на протяжении последних двух лет. Помимо производства контейнеров, которые мы успешно освоили за ближайшие два года, я могу сказать, что мы будем развиваться дальше, нам есть куда развиваться. Мы в данный момент ведем переговоры по поводу осваивания еще двух направлений, которые мы, я уверен, успешно освоим. І будемо производити. Цей рік був для заводчан «Сміламаш» насиченим і складним. Доводилось працювати більш наполегливо, щоб виконувати замовлення вчасно. За таку самовіддану і складну роботу машинобудівники приймали заслужені вітання. Дорогі машинобудівники, дорогий колектив «Сміламаш», мені дуже приємно бути сьогодні запрошеним на цьому вашому професійному святі. Я знаю, що воно для вас дуже дорого вартує, тому що професійне свято завжди цінилося на машинобудівному заводі, ви всі його з неочікуваннями чекали. Мені дуже приємно, що я розпочинав свою діяльність саме на цьому підприємстві у 2004 році. Мені дуже приємно, що сьогодні підприємство набирає обертів завдяки керівництву вашому, що підприємство встає з колін, не побоюсь цього слова, що підприємство економічно зростає, зростає кількість працівників, зростають нові види продукції. Тому я щиро дякую вам за вашу нелегку працю, ну і хочу подякувати вашому керівнику. Це підприємство одне із визначальних в нашому місті. Наші машинобудівники славились завжди і в Радянському Союзі, і зараз. Були, понятно, непрості часи, але я впевнений, що з приходом нового керівництва настане відродження. Я вважаю вам єдине, щоб ви відчували себе єдиною родиною, тому тільки в такій ситуації люди можуть працювати плідно, ефективно, коли будуть відчувати захист і впевненість від керівництва. І керівництво теж, я думаю, отримає від вас максимальну віддачу, максимальний результат. Колектив потужний і, я думаю, вас ждуть величезні справи. Шановні машинобудівники, хочу сказати, що для мене це все рідне, оскільки я є ученицею першої школи Смілянської, що напроти, ми завжди брали участь у всіх заходах. А зараз я хочу передати вітання від Черкаської районної державної адміністрації, від Черкаської районної ради та від Черкаської обласної державної адміністрації. Привітати вас з вашим професійним святом. Хочу сказати, що без промисловості немає жодної держави. І те, чим ви займаєтеся, надзвичайно важливо. Все будується, все починається саме з машинобудування. Мало того, ви бюджетоутворюючі підприємства, ви забезпечуєте надходження в місто, за що я вам щиро вдячна. Я хочу побажати вам всім міцного-міцного здоров'я і насолоди від того, чим ви займаєтеся. Ваша праця нелегка,
Але ж все-таки ви свідомо йдете сюди, ви кожного дня працюєте, і ви розумієте, що ви працюєте на розбудову не тільки нашого міста Сміле, а ще й всього нашого і району, і області, і держави, в першу чергу, бо напрямків у вас дуже багато. Традиційно під час урочистостей були відзначені і найкращі працівники заводу за сумлінну працю і відданість професії. Грамоти і подяки з грошовими преміями знайшли своїх власників. Почесні гості виконали місію вручення передовикам виробництва почесних грамот Черкаської облдержадміністрації, райдержадміністрації і Смілянської міської ради. Особливо бурхливими оплесками вітали заводчани нагородження старожилів підприємства. Почесною подякою виконавчого комітету Смілянської міської ради за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток підприємства та з нагоди 70-річчя від дня народження Фатєєву Надєжду Івановну. Особливо висока нагорода чекає ще на одного працівника Смілянського машинобудівного заводу, що багато років віддав підприємству. У вас є такий працівник Юрій Шерстюк, людина, яка віддала більше 40 років свого життя саме цій професії. Я хочу сказати, що за моїм поданням правні документи на облдержадміністрацію відповідно пройшли розгляд комісії і вже за підписом губернатора області Скічка Олександра Олександровича документи направлені до Офісу Президента, проходять погодження. І ця людина, цей працівник, який віддав скільки років свого життя саме цій галузі, буде нагороджений державною нагородою. Державну нагороду заслужений машинобудівник України Юрій Шерстюк, який є заступником голови правління «Сміламаш», отримає згодом. А нині з гордістю оголосили працівників заводу, чиї імена занесені на дошку пошани. Під час урочистостей було чимало відзнаки подарунків. Благословив та висловив щирі слова привітань машинобудівникам і настоятель Свято-Покровського храму отець Петро. Сьогодні чудове свято. 181 рік від заснування заводу. А завод живе в сьогоднішні дні і розцвітає, можна сказати, не можна, а правда розцвітає. А тому вітаю всіх заводчан і директорів, і всіх вас, дорогі, шановні заводчани і святом. Дай Боже вам крепості, сили, наснаги працювати і храни вас Бог. Працівників машинобудівного заводу вже за традицією вітали учні школи номер 1, адже стосунки у них особливі. Підприємство є відповідальними шефами навчального закладу. Дійсно, давня історія, дуже багаторічна, заводу. І я не знаю, але сьогодні задала собі питання, мабуть, треба дізнатися, скільки років вже ми дружимо. Школа номер 1 і машинобудівний завод. Я думаю, що це десь наближається до цифри років 80. Щороку, коли ми вас вітаємо із цим святом, ми відчуваємо, що це і наш день, нашої великої родини. І сьогодні, в професійний день, хочеться побажати вам, звичайно, процвітання, хочеться побажати успіхів і далекоглядних планів, і обов'язково, щоб все реалізувалося. Користуючись нагодою, передаю вітання від усього і педагогічного колективу, учнівського, від батьків, адже школа номер 1 – це діти, онуки, правнуки машинобудівників. Офіційно урочисті моменти були розбавлені виступами учнів школи номер 1, які власними творчими номерами, піснями і танцями привітали своїх шефів, подарували приємний настрій всім. У переддень професійного свята звучали теплі слова вдячності всім, хто й донині залишається вірним своїй професії – машинобудуванню.